Одним із номерів на творчому вечорі пам'яті Миколи Лисенка був виступ Дениса Жукова, учня 2 класу музичної школи. Денис грає на фортепіано і вже рік займається вокалом. Хлопець розповідає, талант у нього батьки помітили вже давно, тому й віддали навчатися у музичну школу. На творчому вечорі Денис Жуков виконав романс «Сонце низенько». Музика Лисенка нелегка для виконання. Це високий щабель, який учню музичної школи номер 1 вдалося осягнути. Головне – віднестися до цього романсу серйозно, з відчуттями пройти, щоб він пройшов крізь твою душу, і тоді все пустяться. Головне – це голос і мужність. В рамках програми діти не завжди встигають охопити усі твори класиків, та й не вміють їх виконувати на різних інструментах. Через творчі вечори діти збагачуються, більше пізнають творчість композиторів. Творча спадщина Миколи Лисенка особлива. Його вважають основоположником української національної музики. Твори Лисенка складні тим, що він більш так вже хотів на класику українську пісню і мелодію поставити. Коли ми чуємо мелодію просту, яку до якої ми привикли, а вона більш ускладнена, то діти трошечки ще їм тяжко. Але які займаються, які більш професійно, то вони долають, їм це подобається. І сьогодні якраз цей наш концерт святковий показав, що діти з задоволенням виконують твори і розуміють їх. Родзинкою вечора став уривок з опери Миколи Лисенка «Коза Дереза» у виконанні учнів школи. До справи діти підійшли відповідально, віддано і з натхненням. Дивували молоді виконавці не лише вмінням гарно співати, а й акторськими даними. Вивчити було неважко і роль теж дуже сподобалася. Я так співаю вокальні і там не рухаюся, а тут треба було і рухатися, і співати, це трошки було тяжко. Дуже мені сподобалося, як рак ніби вже витягував козу з хати, так щоб визволити її і лисичці дати вже хатку. Це було дуже яскраво. Деякі вважають, що музика – це є таке, що не потрібно. Багато людей дуже люблять співати різну попсу, а треба більше схилитися до української народної музики, яка є віками від покоління до покоління передавалася. Я вважаю, що це є правильний вибір. І всім дітям закликаю, що любіть музику, живіть музикою і кожен день слухайте музику.